Вітаю, друзі! Ви дивитесь «Зіркове місто». Сьогодні я запрошую вас на прогулянку з солісткою джазового гурту «Фіра» Іриною Музикою. Завтра новий день, ньому я живу, оживляю вмить скошену траву. Застигає час, весь світ для нас, чую глибину повсякденних прас. Вітаю, Ірино, у програмі «Зіркове місто». Нарешті ми з вами зустрілися. Знаєте, хотілося б розпочати нашу розмову з презентації вашого кліпу, яка була в кінці серпня, на пісню «Далі». Далі, далі, прямо під розум, окликом ночі, вирвані зі сну. Далі, далі, через перевал, доки не проб'є сонце серед хмар. Пісня стала саундтреком до проекту до сходження на Говерло, так, в рамках проекту «Мрія для всіх». Розкажіть, будь ласка, як саме ваш гурт і особисто ви долучились до цього проекту? Ой, то це така дуже цікава історія. Дякую за запитання. Справді, буквально в кінці серпня, 21-го, якщо бути точним, в Палаці кіно ми робили презентацію цієї пісні, цього відео. І треба сказати, що майже був повний зал, було там 200 чоловік. Це дуже приємно і дуже гарно. І це говорить для мене про одне, що ця подія, вона цікавить людей. Як ви правильно замітили, сходження на Говерло – це стало, фактично, це сходження стало відеорядом до нашої пісні. А як це все склалося докупи, я сама до цих пір не можу. От якщо би так хтось один придумав і подумав, ну давай ми це зберемо все докупи, от я думаю, що це би не вдалося ніяк. Якось так, ну не знаю, якісь небеса, якось так Господь покерував, що так склалося. Історія така, десь приблизно рік тому вже ми написали пісню. Пісню написав Сергій Степанів, як завжди, він пише музику, Остап Барановський пише тексти. Пісня була написана, але чомусь вона не пішла в роботу, ми її трошки відклали. Минув рік, на початку літа ми почали дивитися, що ми там працюємо, більше я почала працювати над своїм проєктом. Гарна пісня, сказав Сергій, переглянувши всі свої там гігабайти в комп'ютері. І якось от так вона, ми її побачили. І почали зразу над нею працювати, зразу пішло аранжування, зразу пішов запис на студії, бек-вокал, хлопці підключилися, і пісня ожила. Так як пісня така, вона про мандри, далі, прямо під грозу. Мотивуюча така пісня, я б сказала. Хотілося зразу зняти відео, тому що літо тільки починається. Я кажу Сергію, от було б гарно, як ми поїхали, звичайно ж, в Карпати. Але чомусь я побачила не просто якусь собі таку гарну історію, де там ми кудись їдемо, чи, скажімо, якісь головні герої, якась романтична історія, так, чи якась сім'я їде і собі там от в Карпатах далі під грозу потрапляє. Чомусь в моїй уяві от така візуалізація була, це була людина на візку, яка, можливо, обмежена в своєму просторі, але вона не обмежена в своїх мріях. Пройшло буквально 2-3 дні, і я просто згадала, що я читала в соцмережах пост Лілії Проць про «Мрію на всіх», про те, що є хлопець, є Сергій Ткачук, який має 15 років, але, на жаль, він в візку інвалідному, і про те, що він мріє потрапити на Говерло. І якісь пазли всі так раз і зійшлися. Я зателефонувала до Лілії, нас з радістю прийняли в команду, підтримали цю ідею, що послухали пісню, сказали, що о, класно, супер. І так склалося. Ми провели 3 дні просто в ідеальному суспільстві. А ви вже бували на Говерлі? Це вперше! Це, до речі, дуже символічно. Це власне, тому що Сергій Степанів, наш клавішник, теж вперше побував. І я собі подумала, боже, оце ж треба, якщо б не цей хлопчина, який в візку інвалідному, якщо б не його мрія, хто знає, можливо, ми б ніколи не потрапили на Говерлу. А з якими труднощами взагалі зіштовхнулись, сходячи на Говерло? Тому що путь нелегкий, скажімо так, тим більше при таких обставинах. Такою ношою, так. Треба сказати, що Ромко Задорожний, організатор цього походу в гори, він має великий досвід і тому дуже гарно все організував. Було 6 хлопців, які мінялися, які по черзі несли Сергія, було придумано, сконструйовано крісло. Це мало бути і зручно, це мало бути безпечно, і, власне, так воно і було. Які труднощі?
я можу розказати, які були труднощі для нас при зйомках. Тому що ми не могли зупинитися, ми не могли сказати, ну давайте ще один дубль. Тобто це був фактично документальний фільм. Був один оператор, один, Андрій Данчук. Він мав і фотоапарат, тому що зробив багато фото. Звичайно ж, мав камеру і, звичайно, що він мав коптер. І оце всім цим дати раду, щоб зняти це, зняти відео, зняти це були труднощі. Звичайно, що були погодні труднощі, тому що впав дощ трішки, це ж гори, це ж говерла. Слизько одразу стало. Особливо на спуску, там от, в той момент такий, де говерляна вже, до говерляни підходити, де глина і ті каменюки великі. Це просто слизько страшенно, от такі були речі. Але в такій компанії, де всі один одному допомагають, де все було максимально продумано, а якщо ні, то всі імпровізували на ходу, вчилися і от виходили з ситуації, це було зовсім не складно. Тобто можна сказати, що ви тепер не тільки співачка, а ще й така громадська активістка, так? Ви долучились до такої благородної справи. Ну, для мене це була справа по серцю, насправді. Ми здружилися з Сергієм Скачком, він, до речі, закінчив музичну школу по скрипці. Ми домовилися вже про те, що будемо мати концерт в його школі, він вчиться в спеціалізованій школі, де багато дітей з інвалідністю. От. Тому я думаю, що такі речі дуже важливі зараз. Для мене особисто було важливо набратися позитиву від цього хлопця, від його мами, від того оточення неймовірних людей, які це втілили. Знають чимало тернополян. Ваш джазовий гурт вже себе зарекомендував, я думаю, і далеко за межами нашого міста. Так, трішки ми поїздили і по світі, і продовжуємо це робити. Так, у 2015 році ви брали участь у шоу X-Factor. Був такий гріх. Пройшли. Чому гріх? Ви отримали 3 так, якщо я не помиляюся, так? І пройшли далі. Я вам говорю так. Як виявилося, це дуже класний досвід для нас. От. І, чесно кажу, ми не пошкодували, що ми не пройшли далі. Тому що на той момент були от такі певні обставини, що ну, так склалося для нас, і це класно. От. Хочу сказати, що це просто бомбезний досвід. Якщо б мене запитали ну, артисти, колеги, чи варто брати участь в шоу саме в цьому, в любих інших шоу телевізійних, я би сказала, однозначно так. Тому що це досвід, це ну, ти просто... Загартування, напевно. Загартування, тому що там справді ти спиш 2 години на добу, там справді ти не знаєш, що з тобою буде через 10 хвилин. Там справді ти не знаєш, що тобі співати буде. В 2 годині ти отримуєш пісню, починаєш її вчити, розумієш, що ти 3 дні не спав, що ти такий тупий, просто не знаєш, а тебе ще 3 слова незнайомих, яких ти взагалі не знаєш англійською. Ну і оце отаке. В якихось інших шоу ще плануєте брати участь? Чи от X-Factor і досить? Ми і там не планували брати. А як ви там опинилися? Ми самі не знаємо. Нас запросили просто. Просто це був перший сезон, коли брали участь гурти. Mm-hmm. От. І очевидно, що редактори ну, шукали гурти для того, щоб розкрутити цю опцію свого шоу. От. І нам написали, що тоді контакти діяли. От. Один раз, другий, ми посміялися і вирішили, ну та який там X-Factor. От. Але тоді щось передумали, ну то їдемо, ну вже от нас запрошують, ну чому ж не поїхати? Ну і поїхали.
Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася. У гурті вас є п'ятеро. Так. Це чотири чоловіка і ви одна жінка. Скажіть, будь ласка, от ви разом працюєте, разом творите. Напевно, разом ви долаєте і труднощі, і горе, і радість. Ви така вже як справжня сім'я. Чи маю я рацію, чи дружите ви між собою отак от за межами гурту, так, за межами абсолютно роботи? Абсолютно, ви маєте рацію, тому що ми дуже багато часу проводимо, ми дуже багато емоцій ділимо разом, ми дуже багато подорожуємо. А ви знаєте, що в подорожі, якщо, наприклад, поїхати там на 3 дні в якусь таку поїздку, так, то можна, скажімо, вітатися з людьми 20 років підряд і жити в одному під'їзді, казати добрий день, і ти реально ти цієї людини не знаєш. Але коли ти поїдеш з людиною чужою абсолютно на 3 дні кудись, ти абсолютно по-іншому ти дуже в тих обставинах пізнаєш, бачиш. От. Тому так, ви маєте рацію абсолютно, ми знайомі давно, ми багато чого пройшли, ми закаляємося разом, ми вчимося разом, ми працюємо разом, ми творимо разом. Можна сказати, що ми сім'я, ми знайомі з сім'ями. Отак. Відомо, що у вас в гурті також є і родинні стосунки, це особисто у вас, і у вашого клавішника Сергія, так? Розкажіть про це, як поєднала вас музика, доля, ці, напевно, романтичні стосунки переросли у сім'ю? Ми спочатку одружилися, познайомилися і одружилися. На той час я ще вчилася в інституті, далі, тільки ми одружилися, я пішла працювати в філармонію, пропрацювала там багато років. От, і вже паралельно ми почали разом працювати. Тоді я залишила державну роботу і вже залишилася в гурті, в фірі. Так що раніше була сім'я, а потім спільна робота. От. Але якщо ви про те, чи добре нам працюється, чи легко це, часто мене запитують, чи як нам вдається розмежувати сім'ю і роботу. Я кажу відверто – ніяк. Тобто я не знаю, хто це може розмежувати, в нас це не вдається. Ми після роботи приїжджаємо додому, сидимо, п'ємо чай і ще 2 години обговорюємо. О, а було так, а ти знаєш, а варто було ще… Ну, тобто кожен виступ – це якісь емоції, і це якийсь досвід, і це якісь висновки, що треба проаналізувати і зробити якісь висновки, щоб покращити, а щоб змінити от такі речі. І ми це обговорюємо. На репетиції ми разом, на виступах ми разом, в поїздках ми разом, в сімейні справи ми разом, хату миємо ми разом. Я вам відкрию великий секрет. Мене чоловік цього літа взяв на рибалку, на човен. У нас є пісня «Ся зі мною поруч у човні». Це, напевно, під час рибалки вона і виникла. Ні, вона вже давно записана. В нього є човен, він, правда, надувний. От. І він мене взяв з собою, він рибалить. Це його велике захоплення. Я страшенно люблю рибу, поділяю це захоплення. Але ви знаєте, побути з ним цілий день від сходу сонця, подивитися на небо, на квіти, на все, ну, словом, і там ми теж разом. Сядь зі мною поруч у човні, тихим плином хвилі по воді, в море відносять вітер моє, волосся розвіяв перш, ніж ти освічився мені. Що для вас є музою? Де ви черпаєте натхнення? Я так думаю, що музою для мене є читання, є книжки, є поезія, є хороші фільми, і є перебування на природі, і ще є перебування наодинці з собою. Тобто для мене відпочинок і натхнення для того, коли я вигоріла, так, мені потрібні якісь емоції додаткові. Мені треба залишити в спокої. Нічого до мене не говорити. Я собі можу десь піти сама. Власне, як ви підзаряджаєтесь? Якусь в тишині, в самоті, так? Так, абсолютно. Так. Я не знаю.
є от люди, які вони не можуть бути на самоті, яким потрібна постійна компанія, десь когось якась підтримка. Мені, напевно, цього в житті не бракує, тому що багато подій, багато таких людних місць, багато енергії потрібно. І мені треба от так десь на природі, з водою, з книжкою. Я дуже багато беру від читання. От, фільми рідко дивлюся, але от так. Ну, я думаю, що таке якесь натхнення. А якими книгами захоплюєтесь? Що любите читати? Щось легке, романтичне? Я доросла, нарешті я читаю Оксану Забужко і страшенно пишаюся собою, бо скільки я не бралася до неї, ну там, ну ці книжки, як на мене, треба, напевно, що брати як іноземні книжки, читати, виписувати слова, тому що я не знаю, от слово, наприклад, «жаский». Ну, я не знаю, що це. Жаский? Жаский, це який? Ну, я не знаю. Можливо, жорсткий. Я не знаю. Я українка, я не знаю цього слова українського. І там маса слів, яких я не знаю. Там речення, яке, ну, воно триває там півсторінки, так? Але то читання, яке мені до душі. Яке мені до душі, я вважаю, що це одна з найкрутіших мислительок взагалі, ну, таких жінок, діячок сьогодення в Україні. От це людина думаюча, людина інтелектуальна, людина, ну, мені це цікаво. От такі речі. Чи не думала ви над сольним концертом у Тернополі? Великим, грандіозним. Та в нас вже був і не один сольний концерт у Тернополі. Я думаю, що скоро знову назріє. Ну, коли? Давніше був так. Ми презентували тоді одразу два своїх диски, компакт-диски, плити. Ми записали «Я родом звідти» і «Слід ангела». От, ну, зібрався зал. Було в самий перший 2008 році, здається, теж був в театрі, ми презентували співаночку. Далі в Березілі був, не знаю, коли там вже в тому проміжку. Ну і в 2015 році останній був великий концерт, такий наш сольний. Я родом звідти, де дикі квіти, до горизонту поля. Кругом просторе, пшеничне море, і пахне хлібом землі. Сольний проект. Ходили слухи, що гурт Фіра, ну, якби розпадається чи не розпадається, робить ребрендінг, не знаю, як це назвати, але знаю, що це насправді не так. Будь ласка, спростуйте. Ну, як тільки я заявила про те, що все, я розпочинаю свій сольний проект, я його презентувала там в соцмережах. От, і він так і називається «Ірина Музика», і це зовсім інша музика, не така, як в Фірі. Справді пішли чутки, і багато людей мене питають, то що то вже з Фіра все, ти вже от сама, ти вже та-та-та-та-та. От такі всякі речі. Тому люди, я хочу вас заспокоїти, Фіра йде, вона пре вперед, вона їде. От, і таким яскравим доказом є остання наша робота, наш кліп «Далі». От, ви правильно сказали, що цього літа ми теж презентували ще одну мою роботу. Фактично з того стартував мій сольний проект «Ірина Музика». Це такий відеокліп, чи «Я пливла» називається. Це фолькова така, джаз-фольк, такий стиль, напевно, що лаунж. Чи я пливла, чи я брала, чи мене під лито, чи сам козак любить не став. Я хочу сказати, що це дві сторінки абсолютно рівноцінні в моєму житті, в моїй творчості. Там, звичайно ж, задіяний теж Сергій Степанів. Я б сказала, що він на 90% задіяний там, а я лише на 10%, тому що він пише музику, він робить аранжування, він записує все на студії, він робить зведення, він все це робить. Я лише співаю, я лише озвучую ці речі. Тому ми там теж двоє. От, хочу сказати, що коли в Фірі я це поп-рок з елементами фольку, коли я більш така драйвова, от така енергійна, зрештою така, як я і є, то в цьому проєкті це лаунж, це фольк-джаз, це спокійніша музика, це музика для душі, музика для розмислів, для настрою, для роздумів. І я собі там можу відкритися абсолютно з іншої сторони. І це мені теж дає більше можливості як співачці, тому що
Тому що музика така лагідніша для вокалу, більше простору, і я вже там собі відриваюся. До речі, теж готуємо аж два диски з цим проєктом. Ірина Музика, так? Так, з цим проєктом, так. Вже готовий записаний цілий диск колядок. Вони дуже цікаві, дуже унікальні, там приджазовані з джазовим соло, і там ще є така фішка цікава, ну про це, напевно, окремо треба розповідати. І інший диск – це авторський, власне, авторський, знову ж таки, музику пише Сергій Степанів, тексти пише Остап Барановський, я співаю, ми це робимо разом. Саме життя, от воно, ну так продиктувало, тому що Сергій завжди творить, він пише музику, і коли такої музики склалося дуже багато, ми зрозуміли, що, ну, пора десь її виносити на люди, бо це не одна пісня, не друга, це вже 100 саме, там багато тих пісень, вони класні, вони чудові, і вони теж вартують того, щоб їх винести. І тому почали ми оцей проєкт робити. Ми мали ще такий досвід, ми з дуетом, двоє співали там якісь кавер-версії відомих хітів, але Сергій робив це в джазових обробках. Ми виступали в багатьох закладах Тернополя, і ми побачили, що це має успіх, що люди хочуть такої музики, і, звичайно ж, коли є вдома купа авторської музики, співати якісь, переспівувати кавера, ну то гріх, правда ж? Кавера ніхто не відміняв, вони залишаються, то святе. Я жартую, звичайно. От, і так почалося. Тому я, ну, для мене це не є трудно. Це якось природньо і для Сергія, і для мене. Як проходить ваш день? Так. Ну, мені зараз, цікаво. Зараз в літі мені класно, тому що я дуже рано встаю, бо так я би вночі сиділа, а зранку поспати в 9-й мене важко підняти. А зараз, не знаю, напевно, якісь такі біоритми, сонечко чи що, півсьомої, сьома година, ну, я, може, це не дуже рано для когось, для мене це рано. Я от піднімаюся, звичайно, в мене якісь хатні речі, хатні справи, в мене є там якісь свої тренування, якийсь фітнес. Далі влітку є рибалка. Влітку, звичайно, насиченіший концертний графік і всякі різні от виступи. Є репетиції постійні, систематичні, є записи. Записів на студії більше осінь, зима, от такі речі. Літом менше, літом більше концертів. От. Ну і, звичайно, я нормальна людина, я копаю бараболі. Ну, мама поїхала до сестри, там за кордон їй не було місяць. Лишилася хата в селі, лишився пес бідний, бо там треба було купувати костомахи на базарі і кашу варити, і сполоти ті бараболі. Там кусочок маленький, кавальчичок, але, ну, абсолютно такі. Я дуже люблю плавати, люблю от такі активні речі. Так, поки Сергій на рибалці, то я собі на городі там відривалася. От тут такі речі. Ви така дуже самодостатня, успішна, талановита і щаслива жінка, на мою думку. Так, дякую. Я бажаю вам, щоб ви і далі такою залишали, щоб ви творили, щоб ви приносили оцю красу в музичний світ не тільки Тернополя, але й всієї України і, можливо, не тільки України в подальшому. Дякую вам за розмову, дякую за те, що погодились з нами зустрітись. І всього вам найкращого. Дякую. Таким цього тижня було зіркове місто. Дякую, що дивитесь. Наразі ж кажу вам до побачення. Зустрінемось уже за тиждень. Дарі, дарі, прямо під розум, окликом ночі, вирвані зі сну. Дарі, дарі, через перевал, доки не проб'є сонце серед хмар.